Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. В області є два нових лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. Це люди з Монастирського району. На Тернопільщину привезли тести для лабораторного підтвердження коронавірусу. Ними можна обстежити 1800 осіб. Чи дотримуються карантинних вимог в магазинах Тернополя? У Тернополі під час карантину волонтери підвозять медиків на роботу. На Тернопільщині є два нових лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Це люди з Монастирського району. Чоловіка госпіталізували до інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги, жінку – до реанімаційного відділення Монастирської районної лікарні. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Загалом на Тернопільщині є чотири лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. 500 осіб – стільки могло бути контактів з хворими на коронавірус з жителями Монастирського та Заліщицького районів, яких хворобу виявили раніше. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, зараз поліцейські встановлюють цих осіб, також звертаються до тих, хто спілкувався з хворими, при симптомах вірусної інфекції, повідомити про це лікарів. Мною прийнято рішення провести зону поліцейського контролю на цій території. Нами будуть встановлено додатково контрольно-пропускні пункти, які будуть надавати роз'яснену роботу громадянам, звертати увагу на дотримання правил карантину та надавати допомогу людям у разі необхідності. Я звертаюся до всіх мешканців цієї зони, а також мешканців інших територій області. Будь ласка, дотримуйтесь чітко правил карантину. Сидіть вдома, нікуди не ходіть, не розповсюджуйте вірус, бо, можливо, і ви вже захворіли. Якщо ми завтра будемо мати сотню випадків, ми можемо зупинити цим, щоб їх не стало тисяч. Наразі вже встановили 68 осіб, які спілкувалися з хворим з села Ковалівка Монастирського району, в якого коронавірус виявили вчора. Ці люди на самоізоляції. Про це розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Це чоловік віком близько 60 років. Мешканець одного з сіл Монастирського району. Є певний зв'язок із попереднім випадком. Ці обидва чоловіки перебували в одному місці в межах інкубаційного періоду. І ми розглядаємо цей другий випадок як такий, що свідчить про те, що у першого та другого випадку було одне спільне джерело, і зараження відбулося десь у межах 3 березня поточного року. Враховуючи те, що вони захворіли з різницею в один день, один 13-го, другий 14-го, тобто вони не могли послужити джерелом один для одного, ми рахуємо, що там була третя людина, можливо, це так званий нульовий випадок Тернопільської області. Ситуація ускладнюється тим, що там була ще на кількість людей. І, як ми розуміємо, сьогодні станом на 24-те максимальний інкубаційний період 14 днів ще не завершений. Тобто, можливо, очікувати появи інших випадків. За словами Володимира Паничева, загалом на Тернопільщині станом на 18-ту годину була 41 підозра на коронавірус. 30 з них не підтвердили, 7 випадків ще досліджують. Речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа розповіла, в районах, де виявили хворих на коронавірус, рятувальники долучилися до дезінфекції. Впродовж минулої доби в Монастирському районі провели дезінфекцію у двох церквах – сіл Швейків та Ковалівка та у місцевому продуктовому магазині міста Монастириська. Спеціальним розчином промили приміщення та автомобіль швидкої допомоги. У Заліщиках рятувальники долучилися до робіт з дезінфекції у храмі Пресвятого Серця Христового, де служив священник, у якого виявили коронавірусну хворобу. А в Бучачі проведено дезінфекцію зупинок міського транспорту, територію Бучацької центральної районної клінічної лікарні, товариства «Бучач Агрохлібпром» та вулиць Галицька і Шухевича. Також здійснюється інформування населення щодо необхідності дотримання умов карантину.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 398 тисяч 107 людей в 169 країнах світу. Видужали 103 тисячі 334 людини, померли 17 тисяч 454 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 63 тисячі 927 осіб. Там видужали 7 432 людини, померли 6 тисяч 77 людей. В Україні 99 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 3 летальні – у Житомирській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Один пацієнт з Чернівців одужав, його виписали з лікарні, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. На Тернопільщину привезли 18 тест-систем для лабораторного підтвердження коронавірусу. За допомогою цих тестів можна обстежити 1800 осіб. Це державна допомога, повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, тести з Китаю. Також надійшли 5 тисяч швидких тестів, понад 5 тисяч масок і 270 захисних костюмів. У цих коробках захисні костюми та маски. Їх роздадуть медпрацівникам і поліцейським, каже голова облдержадміністрації Володимир Труш. А в цій коробці – тест-системи для діагностики COVID-19. Їх доправлять в обласний лабораторний центр. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, за допомогою однієї такої системи можна обстежити 100 осіб. Ми зараз в повному об'ємі можемо обстежувати всіх контактів, які є з групи ризику. Тобто, які були в контакті з хворими. Ми зараз будемо виділяти в першу чергу носіїв інфекції і розривати шляхи і механізми передачі. Тому спокій зберігати і все буде у нас гаразд. До цього в області була одна тест-система, тепер їх 19. Ще 5 мають закупити за кошти з обласного бюджету, повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, на це виділили 298 тисяч гривень. Завтра, післязавтра також будуть закуплені тести за кошти обласного бюджету, які також будуть виділені на лабораторний центр, передані для того, щоб можна було діагностувати лабораторним методом через ПЛР. А це експрес-тести для визначення коронавірусу. За словами Оксани Чайчук, вони показують результат через 3-5 хвилин. У кожній коробці 50 тестів, загалом 5 тисяч. Тести роздадуть сімейним лікарям і поліцейським, каже Оксана Чайчук. Соломія Струс, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, першу тест-систему для лабораторної діагностики COVID-19 привезли до Тернополя 13 березня. Вона коштувала 60 тисяч гривень. Ці кошти виділили з бюджету Тернопільської громади, повідомив начальник Тернопільського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. 20 березня до Тернополя привезли 50 експрес-тестів. Їх також закупили за кошти з бюджету Тернопільської громади. Це 60 тисяч гривень, розповів Василь Данчак. Під час карантину в продуктових магазинах продавці мають носити маски та рукавиці. Також мають обмежувати кількість покупців, яких обслуговують одночасно. Продукти мають бути фасованими, а покупці мають дотримуватися дистанції 1,5 метра та бути в масках. Про це сьогодні розповіла речниця Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. Наша знімальна група побувала в 2 магазинах Тернополя, щоб дізнатися, чи дотримуються працівники магазинів і покупці цих вимог. Це один з тернопільських супермаркетів. Покупець Антон Коваль – підприємець, працює дистанційно. В цьому закладі я бачу, без масок людей не пускають, тобто всі в рукавичках, на вході стоїть антисептик. Касирка Ольга Терпак дезінфікує робоче місце. Тернополянка Наталія Намака каже, в цей магазин під час карантину прийшла вперше. Всі люди, які тут, я бачу, що дотримуються дистанції один від одного на 1,5 метра, намагаються принаймні. Всі працівники, я бачу, що теж в захисних масках і в рукавичках. І мені те, що сподобалося, бо знайома мені сказала, що тут усі овочі окремо запаковані. І, тобто, можливо, можна взяти вже тоді вдома собі спокійно розвинути і помити. І товару досить. А це магазин в центрі міста. Продавчиня Василина Черній розповіла, яких вимог карантину дотримується. Дезінфікуємо магазин щопівгодини, носимо рукавички, носимо масочки. В магазин пускаємо тільки одну особу. Ми зателефонували до речниці Держпродспоживслужби області Наталії Грисько. Вона розповіла, яких вимог мають дотримуватися працівники магазинів і покупці. Варто дотримуватися санітарно-гігієнічних правил, варто дотримуватися розміток і уникати скупчення людей. Тому сьогодні в магазинах у нас є розміточки біля кас, в великих супермаркетах є розмітки і біля холодильників, і біля в проходах там між стелажами, так.
Також є рукавички і антисептики при вході в магазин, вже в великих супермаркетах. Багато хто супермаркетів на сьогоднішній день заборонив торгівлю товарами, які не є першої необхідності, тобто відділи обгорожені, щоб уникнути там також скупчення людей і поширення інфекції. Ну і в малих магазинах також підприємці дотримуються фактично на дверях усіх магазинів в Тернополі, усіх аптек, висять оголошення, де пише, що в магазин заходити там не більше 3 людей, не більше 5 людей, залежно від площі магазину. І також прохання не утворювати чергу, якщо є черга, то на дворі вставати в неї, формувати її і на відстані один від одного не менше 1.5 метра. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами начальника управління муніципальної поліції Тернопільської міськради Ігоря Максимєва, поліцейські щодня з початку карантину перевіряють об'єкти торгівлі на дотримання цих норм. Вчора поліцейські та муніципальні інспектори перевірили 268 торгових точок Тернопільської громади. Про правила карантину розповіли керівникам 23 закладів. Протоколів за порушення карантину не складали. Від початку карантину муніципальні інспектори та поліцейські склали 13 протоколів на продавців і власників магазинів, каже Ігор Максимєв. За його словами, за порушення карантину штрафують на суму від 17 до 34 тисяч гривень. У Тернополі під час карантину волонтери підвозять медиків на роботу. За словами ініціаторки акції «Підвезли медика Тернопіль» Христини Шкули, роблять це тому, що в обласному центрі наїздить громадський транспорт і лікарі не можуть добратися на роботу. Тернополяни створили спільноту у Вайбері, де водії-волонтери та медики контактують між собою та домовляються про поїздку. Як це відбувається, бачила Марія Котенко. Це Тернопільська обласна дитяча лікарня. Молодша медична сестра приймального відділення Уляна Лясна зі Скоморохів Тернопільського району. Жінка завершила роботу в нічну зміну і вирішила скористатись послугою «Підвези медика Тернопіль». Тяжко добиратися, 25 кілометрів добираюся, трохи їду, трохи йду, пиняю і так добираюся. Я була на роботі, то мене наша завідуюча долучила до групи і так розказали, що можна написати, заповнити анкету і щоб вас підвезли. Дуже задоволена. Перший раз почула таке, я не вірила, поки не переконалася. Підвести медпрацівницю зголосився учасник спільноти, водій однієї зі служб таксі Тернополя Руслан Простяк. За його словами, у групі діють правила безпеки. Водії та пасажири мають бути в масках і одноразових рукавицях. Чоловік за 4 дні безкоштовно розвіз 14 лікарів. Розповідає, чому вирішив долучитись до спільноти. Важко сказати, напевно, що громадська позиція, ну і при тому, що в ситуації така країна. Ми їздимо в рукавицях, ми їздимо в масках, плюс то зараз дезінфікуємо машини. Правило, якщо ти став волонтером, ти це робиш безкоштовно. Медики здивовані, тому що вони не можуть повірити, що все ж таки лишились такі люди, які готові це робити безкоштовно. На вулиці Шпитальній у Тернополі підсідає механік дизельного устаткування обласної дитячої лікарні Мирослав Дячун. Чоловік проживає у Великих Гаях. Посвідчення на проїзд у спецтранспорті отримав вчора, але розклад роботи, каже, не співпадає з розкладом руху транспорту. Ну, в даному випадку я користувався сугубо, як в народі кажуть, 11-м маршрутом, тобто пішки. Але зараз великі незручності, навіть з добиранням. Та дуже щасливі, що ще є такі в нас хлопці-волонтери, які нам допомагають. За 4 дні спільнота у Вайбері «Підвези медика Тернопіль» зросла до понад 1400 учасників. Її послугами скористались більше 100 медпрацівників, розповіла Христина Шкула. Групу створили ми в цю суботу, 21 березня, тому що побачили, що виникає потреба в тому, щоб добратися медикам до роботи. І ми хотіли просто цим навіть їх морально підтримати. Насправді, з понеділка почав курсувати спецтранспорт, але він працює лише в певні години, а деколи бувають перезмінки і серед робочого дня, і ввечері. Тому таким чином ми перестраховуємо медиків. Є в нас закріплена в правилах форма. Тут є посилання для медиків, вони переходять за цим посиланням і заповнюють форму, в якій вказують, звідки, куди, дата, час і контактний, і надсилають повідомлення. Оце повідомлення попадає в таблицю, в Google таблицю для водіїв. І вони в реальному часі мають можливість подивитися,
скільки є запитів, куди, в який час і вибрати собі, кого вони можуть підвезти. За словами водія-волонтера Руслана Простяка, автомобілі, які возять медпрацівників, щодня проходять безкоштовну трьохетапну дезінфекцію. Парою, антисептиком їх кварцують. Кожного водія оглядає лікар. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Адміністрація архікатедрального собору Української греко-католицької церкви Тернополя передала окремі приміщення для збору медичних засобів індивідуального захисту для лікарень міста. Про це Суспільному розповів настоятель собору отець Орест Павлійський. Тут вони зберігають та сортують речі, які зібрали під час благодійної акції «Ні коронавірусу». Зазначу, група тернополян, до якої входить священник катедри отець Роман Демош, зорганізувались у спільноту «Коронавірус Тернопіль» і розпочали в соціальній мережі Instagram благодійну акцію під гаслом «Ні коронавірусу». За декілька днів вони зібрали близько 250 тисяч гривень, за які закупили маски, захисні костюми та ліки для лікарень міста, повідомив Орест Павлійський. Засоби захисту для боротьби з коронавірусом для військовослужбовців 44-ї окремої артилерійської бригади передала комунальна аптека Тернопільської обласної ради. Військові отримали медикаменти, маски, рукавички, засоби дезінфекції на суму понад 7,5 тисяч гривень. Про це телефоном розповів виконувач обов'язків начальника медичної частини 44-ї артбригади Василь Забурський. Противірусних, жаропонижаючих і імуностимулюючих 28 упаковок, вітаміни 15 пластинок, рукавиці оглядові близько 500 штук медичні, значить, де засоби для рук 5 флаконів великих, де засоби для приміщень там близько 50 таких пакетиків. Проконтролювати ціни на товари медичного призначення має Тернопільське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України. Про це до цієї установи звернулася обласна прокуратура, повідомила речниця прокуратури Леся Гурецька. За її словами, це пов'язано з тим, що в аптеках області зростають ціни на медичні маски. У листі йдеться, щоб антимонопольний комітет, згідно зі статтею 7 закону України про антимонопольний комітет України, проконтролював дотримання вимог законодавства про захист економічної конкуренції під час регулювання цін на вказані товари. Сьогодні останній день відправлення реєстраційних документів для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Дату подання документів визначають за датою на поштовому конверті. Документи, надіслані після 24 березня, опрацьовувати не будуть. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. Станом на 24 березня для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні та державній підсумковій атестації зареєструвалися 362 723 особи. Скільки осіб зареєструвалося для проходження тестування в області, Юрій Шейнюк повідомить завтра. Нагадаю, пробне ЗНО в зв'язку з карантином перенесли. Таке рішення прийняв Український центр оцінювання якості освіти 12 березня. Пробне тестування з української мови і літератури замість 21 березня відбудеться 4 квітня. Тестування з інших предметів замість 28 березня – 11 квітня. Дати основної сесії тестування наразі не змінювали, розповів Юрій Шейнюк. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.